Вітаємо, друзі, в ефірі «Простір свободи» на Д1, і у нас у гостях Ольга Волошина. Це режисерка Дніпровського національного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні у нас не просто зустріч, ми зустрілися у велике свято для всієї України. Сьогодні не просто велике, сьогодні роковини, велика річниця свята, велика річниця нашої пам'яті, велика річниця для того, щоб ще більше об'єднатися навколо нашої єдиної загальної мети – вистояти, побороти і жити далі у щасливому майбутньому. Я вітаю вас. Добрий день. Дуже рада, що ми сьогодні з вами зустрілися. І незважаючи на те, яка погода у нас за вікном, маю надію, що у нас буде дуже тепла і така яскрава, сонячна розмова. Перше питання. Як ви ставитеся до важливості сьогоднішнього свята, Дня Гідності та Свободи? Який особистий сенс цей день має саме для вас? Ви знаєте, може, я помиляюся, але, здається, я сьогодні якусь інформацію почула, що сьогодні ще й Всесвітній день філософії. Тобто можемо поговорити побільше. Але розумієте, для режисера філософія, психологія – це найперші такі науки, які треба вивчати і зрозуміти, як від мінімального до загального, що взагалі відбувається. І тому, власне, сьогоднішня річниця, яка подвійна, бо це 20 років від 2004 року помаранчевої революції, і 11 років з Революції Гідності. А до того, ну, вона прабула не була не в листопаді, а раніше, там, здається, теплий був, це, мабуть, серпень був. Це була революція на граніті, яка передувала незалежності України. І ти думаєш, а хто зачинщики взагалі цих всіх революцій? Студенти. Студенти. Молоді люди, які вивчають, які аналізують, які критично до чогось ставляться. І потім розуміють, що щось відбувається не так. І виходять на протести. І результатом протесту революції на граніті було те, що Україна все-таки стала незалежною в 91-му році. Помаранчева революція повернула те, що люди відстояли право, щоб їх не дурили. Що ті вибори, які відбуваються десь з підтасовками і купленою, в Україні не пройшли. Ми не будемо говорити, хто що правильно або неправильно. Ми зараз говоримо про те, що відбуваються революції, хто є зачинщиками, хто потім доєднується, а потім хто користується. Це також закон. Революцію роблять романтики, потім приходять практики, втілюють життя. І, на жаль, результатами користуються негідники. Завдання все-таки, мабуть, української нації – розуміти, що все підпадає під якісь закони, критично поставитись до цього, зрозуміти і не допустити, щоб результатами нашої діяльності, нашого волевиявлення, як всі люди розуміють, що треба отак, а нам чогось нав'язують, роби отак, щоб цього не було. Бо дуже важко все-таки керувати такою великою нашою державою, бо ну, ми не маленька, скажімо так, у Прибалтиці більш ну, маленькі, але вони там групуються між собою, прибалтійські ці країни. Але окремо Україна на теренах бившого, вона найпотужніша, вона була наймасовіша. І тепер ця сволота, яка просто знищує нас, і знищувала не тільки зараз, а у 20 столітті три голодомори, Друга світова. А на Афганську кого більше гнали? Українці. Чому? Ну, вони були найбільші, да? І вони найзавзятіші, мабуть, бо вони історично вони воїни.
Вони завжди відстоювали свою незалежність особисту і, мабуть, ще інше. Ну, так вигідно було сказати, це бандит. Це не бандити. Ніколи українці не заходили на якусь іншу територію, не захоплювали. Вони відстоювали і відбивали. Навіть коли татари забирали наших дівчат, вони що, вони наскоком заходили, відбивали і йшли на свою територію. Ми відстоюємо свою територію, свої межі. І ні на кого не зазіхаємо. Якщо зараз пішли в Курську, так це для того, щоб показати, ні, ми можемо, але ми не ходимо. Поверніть нам наше, ми повернемо вам. Ми не збираємось там залишатись. Хоча Курська, Воронезьк, це ж також, це вже після Другої світової розділили. А до того, там же українці живуть. Та там досі багато хто і на українській говорить. І кажуть, так тут всі були, а Кубань? Кубань-то взагалі там, здається. Ну ми ж не кажемо, а давайте поверніть нам наші землі. Ми ж туди не заходимо, не захоплюємо. Ми сказали, так, у нас є гречкосії і є козаки. І так завжди було. І зараз я розумію, що є гречкосії, які тут тили тримають, і є козаки, які відбивають атаки. Ну, якщо ми говоримо про філософію, психологію і аналогії. І є люди, ватники, які користолюбні, які завдяки ситуації щось собі вигадують. І це підлота. Оце та підлота, яку не можна допустити до влади. Ні зараз, ні потім, ніколи. Бо Україна, в Україні має бути українська мова, українське керівництво, українці, ну скажімо, не за етнічним походом, а за вподобанням політичним. Але оце з'ясувати, чи ти перефарбувався, чи ти істинно українець, як? А до речі, а як це зробити? Багато людей настільки багато перезувається, що вже втрачається навіть, коли це почалося, і невідомо, коли це закінчиться. А Біблія для чого? По ділах їх, пізнаєте їх. Як можна було допустити людину, яка відсиділа, очолити українську державу? Як? Ми промовчали, поїхали в Москву, повирішували, розставили всіх... Всі керівні посади, всі і Верховна Рада, і міністерства, і воєн... Поставили своїх людей. А що ж українці думали? Чого ж не... А тому що у нас є служба, яка мала, мабуть, працювати, але як за моїми там, які я не можу назвати джерелам, там теж було 50 на 50. Там теж були і проукраїнські, і проросійські представники. І скрізь йшла боротьба за те, щоб підкорити Україну. І під час революції, коли кажуть, що хтось використовував, можливо, і використовував, можливо, там хтось... Я не знаю, я там не була, свічку не тримала. Але те, що таку масу підкупити, просто неможливо. Люди вийшли за справедливість. За свою гідність, що не можна з нами так. Ми розуміємо. І тому всі оці революції, коли ти починаєш аналізувати, думаєш, та допоки ж. Ну це, мабуть, наш останній шанс відстояти. Бо ми всі зараз розуміємо, і вони там за поребриком кажуть, знищити всіх, зайти і зачистити. Як вони це робили в 30-х роках. В затилок і в Сибір. В товарняк і туди. Це так може бути. І коли ми зараз говоримо, що це від нас залежить, як ми будемо жити, від кожного, то коли я чую, я не можу переховати людину, якій 50-60 років або 80, як нам було хорошо? Ну, можливо, вам і було хорошо, а комусь не дуже. Бо і психлікарні були, і тюрми були, і... А в театрах? Це те, що я чула. Бо я в театр попала, це вже якраз період незалежності. Це кінець 80-х. І я ще трошки застала той період, і потім перехід. І ті сподівання, і та ситуація, коли вибачайте, я змушена була піти з театру, за іншими причинами. Але коли я прийшла на наше обласне радіо,
то нам пан Веретєнніков зарплату платив сирками, сметанкою і цим і маслом. А грошей не було. Було фантики, купончики, на яких нічого в магазині неможливо було купити. Я пам'ятаю це. Це, можливо, знаєте, кажуть, коротка пам'ять. Для того, щоб ця пам'ять не була короткою, кожна людина, яка пережила той період, має сказати, це було страшно. Це були просто пусті полиці. Нічого не було, це просто давили. Це майже був голод. Початок 90-х, 91-й, 92-й, 93-й – це просто жах. Кіло цукру. На радіо нам ще бартером давали продукти. І нічого більше не було. Я навіть думаю, як ми виживали? Як ми виживали? Але вистояли і вижили. Вони хотіли таким чином зробити на... А, ви відділилися? Пожалуйста. І тому, коли зараз я аналізую, чому тоді віддали озброєння, чому ці були меморандуми про ненапад, а нас задавили, якби не здали. Взагалі б палива немає, того немає, все зупиняється. Це початок 90-х, це дуже страшні, дуже важкі часи. А потім нам краник відпустили, спочатку зажали, а потім попустили і сказали, ну, будете дружити з нами, будете мати. Не будете дружити, не будете мати. Це шантаж. Це шантаж. Це шантаж. І коли ти розумієш і складається цей пазл, хто що до чого, і ще яка відповідальність зараз на всіх нас, я не піду вже на фронт, але я кажу, якби мені було хоча б років 40, я б поперлася, чесно кажучи. Ну, просто у мене такий характер. Бо коли розпочалося вторгнення, то я, як керівник маленького театру, в якого було укриття, ми вже з 1 березня приймали людей, які бігли з Харкова, з Донецької, з Луганської. Люди в трусах приїжджали, березень місяць, в капцях. Ми це все бачили. Вони прибігали, а ми матраси на сцені клали, заходьте, заходьте, з собачками, з кошечками. Ми робили все, що можливо тоді, в той час. Бо ми всі були потеряні, розтеряні, ніхто не знає, що робити. Як це правильно, згідно законодавства, що я маю робити? Я дзвоню юристам, що я маю робити? Воєнний час, читайте закон, ви маєте право приймати рішення, які потім за вас запитають, чого ви так робили. Ви маєте потім відповісти. І ти розумієш, що згідно законодавства ти маєш право приймати такі рішення, тому що це війна. І ти приймаєш це рішення, тому що треба спасати, тому що треба допомагати. Але потім начебто там десь хтось воює, там гинуть, а у нас так начебто спокійненько, хорошо. Ні, ні. Оця саме заспокоєність мене більше всього хвилює. Бо там хтось гине, а тут торгують. А тут ділять щось. Щось, якась грязнота відбувається. І ти розумієш, що воно відбувається, але ж ти не в тих органах, ти не та людина. Ти дивишся, ну, сволота, що ж ви робите? І що? І що ти можеш зробити? Можна запам'ятати, хто що робить, по-перше. А по-друге, мені здається, якщо так подивитися, то ми бачимо, хто є насправді люди. Це вони висвітлення, хто так. є хто. Вони розкрились і показали, хто так. вони є насправді. І от я так вважаю, що всі ситуації може саме для того, щоб вказати сволота, сволота наш, поки не сволота і не наш. Ну подивимось, людина. Ну подивимось. Так. Іде розділення. Ти не можеш, знов згадую Біблію, ти маєш бути або гарячим, або холодним. А сірий, сіренька. Я тут постою, а тут скільки у нас перевдяг? Я ще, мабуть, з яких це років почала, і мені ще тоді казали в міському управлінні культури, коли я одягала українську хустку, і мені подобалося це. А там різні люди були, ну, царство небесне вже там, хто пішов в життя. Що ти
сидела, как баба старая. Сюди ти на себе напялила. Я кажу, мені подобається. Я демонструвала це. Мені подобалось, бо я українка, я хочу це одягати. І ви мені не указ. Але це ж не на кожного, це я можу сказати. Я, а хтось зніме і скаже, а хтось, добре, а хтось, вибачте. Ой, так, ой, а що да, мені давайте одягти? Я буду такий, як ви. Так, підкажіть, да. Що робити. А, це... так треба. Хорошо, я слушаюся. Слушаюсь і повінуюсь. Рабська психологія. І дуже, дуже от хочеться зрозуміти все-таки. Ми з рабів виходимо чи залишаємось? Бо ті, хто зараз воює, це точно вже не раби. Так. А от ті, хто залишаються, вони хто? От український театр, в якому я починала в кінці 80-х, він змінився кардинально. До речі, український театр 80-х і зараз. Головна різниця. Головна різниця – рабська психологія була. Чого ізволіті? Ну так, да, ми як-то так акуратненько зараз поставимо щось таке українське. А то ні-ні-ні, ми, мабуть, візьмемо оце чи оце. Намагалися, я пам'ятаю режисери, які були, але навіть скандальний «Вишневий сад» українською мовою ставили. Намагалися все-таки Чехова прочитати нетрадиційно, як завжди. О, Франєвська страдальця, Вишневська. Була комедія українською мовою. Бо у Чехова написано «комедія». І комедію можна по-різному. Вона може бути сатирична, вона може комічно-комічна, вона може серйозна з елементами трагікомедії. Розумієте, це вже режисер вирішує, як йому зробити. І тому, якщо я все-таки добралася до режисерської професії, хоча я кажу, що режисером завжди була, бо проєкт «Мій телетеатр» в 20 років – це, ну, як мене навчали наші корифеї, це коли ти від нуля і до кінця реалізовуєш, це режисура. Ти задумав, ти зробив кроки, ти видав результат. І тому я вважаю, що я, як директор, художній керівник цього телетеатру, просто закінчився цей проєкт. Він закінчився, і мені допомогли перейти на інший рівень. Ну, вибачайте, маленький театр, де 5 акторів, і національний театр, де оркестр, балет, актори, велика сцена, все. Це зовсім інші вагові категорії. І проаналізувавши, ну так, да, було, мабуть, боляче, ну це таке моє, це таке рідне. А я запитую себе, а ти б сама одірвалася б від свого дітища? Ні. У тебе склалися такі умови, що ти все-таки була одірвана. І, до речі, Оксану Іванівну до цього я не знала. Я чула, що є така керівниця. Вона чула, що була така Волошина. І коли прийшов інша людина і не стали мене навіть допускати до приміщення, бо там було багато моїх особистих речей, і почали викидати все, я прибігла і кажу, Оксана Іванівна, виручайте, там майна мого особистого, якого ми за 20 років надбали, вони просто викидають на вулиці, дайте якесь приміщення, коли мені все перемістити. Оксана Іванівна дала транспорт. Людей перевозь. А потім кажу, а де ви взагалі, Ольга Дмитрівна? Кажу, ніде. Бо мені сказали, що в цьому місті я ніколи ніяку роботу не знайду. Мені передали такий приветик. А вона каже, так подавайтеся на конкурс і приходьте. Я подалась на конкурс. І народний артист Григорій Маслюк. Де ти ходила 30 років? Я кажу, набувала досвіду. Прийшла знов. І я думаю, що от День філософії і такий День гідності, я пішла, тому що я не дозволила топтати мою власну гідність. А там були такі моменти, які я терпіла, бо мене вмовляли, не треба. От піде на пенсію та актриса, потім помре оця актриса, а ти почекай.
Я кажу, ви що, здуріли, що я оце буду чекати, поки, а потім ходити на поклони, казати, дайте мені оте роль, дайте оте. Не треба, так не треба. Це важко було. Це дуже важко було. 92-93 рік. Голод майже. Зарплати немає. Ну, ще в мене була така ситуація, що чоловік у мене був прикутий до ліжка. Але, розумієте, але все пройшло. І коли ти зробив вірний крок, воно кудись тоді почало рухатися. І тому оця революція гідності, свободи, відчуття, я завжди кажу, у мене дипломна робота була за Сартром, а це філософія екзистенціалізму. І тому я кажу, ви знаєте, ми, мабуть, всі поступово маємо стати екзистенціалістами. Ми маємо продукувати те, що має відбутися. Ми не маємо повертатися у минуле, ми маємо продукувати, мріяти і робити кроки, щоб це відбулося. А не казати, та ні, ну що ви, вони такі є, у них же там то, от сюди тільки почула. Та ну це зразу було понятно, що ми програємо. Вам було понятно, що ми програємо, да, Київ за 3 дні? 3-й рік іде? Що, ви вже не бачите, що не буде так? Не буде. А що буде? А те, що ми зрежисіруємо всі разом, вся спільнота. Ну, це така моя суб'єктивна думка. Я дуже вірю. Я це таки ідеалістка, мабуть, і романтик. Але мені дуже подобається, що ви зі свого режисерського такого досвіду, ми маємо зрежисувати те, що буде. Так. Я обожнюю, коли професія на особистість так впливає, що ну всюди можна побачити, що о, я сижу з режисеркою, і це сразу замітно. А скажіть, будь ласка, як за всю взяти всю вашу кар'єру, повністю весь ваш досвід? Якою своєю роботою ви найбільш всього пишаєтеся? Ви знаєте, всі роботи, які у мене були, вони як та кількість дітей, яка є в мами. І сказати, чим більше, важкувато. Вони різні, по-різному. Скажімо, якщо це був 90-91 рік, коли я, молода актриса, прийшла і вся Україна заговорила про те, що у Дніпрі поставили Віниченка, і якась невідома актриса там так зіграла, що телебачення записало, скрізь показали, сказали, що це відродження, це була я. І зараз, коли всі пам'ятають, що це було якраз 90-ті роки, перша роль за кращу жіночу роль, це був 91-й рік, тільки розпочалася наша Січеславна, отримала я. Нікому не відома дівчина, яка прийшла, і мені дали роль в другу чергу, а актриса поламала руку, і я залишилася одна на ролі. І я її зробила. Побачите, що воно відбувається все, веде туди, куди потрібно. От скільки ми з вами розмовляємо, і воно все до чогось веде, і до чогось більшого, і кращого. Так. А потім почалося, знаєте, як я вела передачу на телебаченні про жінок, про жіночий рух, про гендер і все таке. І я зрозуміла, що там у мене скляна стеля надо мною. Це потім я вже зрозуміла. Все, мені не дають далі. Режисер іде, мене призначає, директор не підписує. Він каже, дай працювати, а він каже, не дам. А чого не дам, а тому що не хочу. От не хочу і все. От. І коли я зрозуміла, що дивлячись, як вирішують питання, я зрозуміла, що я так вирішувати питання не буду. Я не піду. Я довго вагалася, а потім... Ну, це вже я зараз кажу, коли пройшло вже більше 30 років, але, мабуть, я почала, коли пройшло років 20, я почала, бо ніхто не розумів, як з такою перспективою і взагалі з тим бекграундом, який вже там був, що я просто розвернулася і пішла. Ніхто не розумів мене. А я потім вже сказала, тому що я намагалася, мене це не влаштовувало, але режисер мене... вмовляв не покидати театр, до речі. Одне й те ж прізвище, і кажуть, а хто він вам, Волошин Микола Григорович, Царство Небесне. Це просто дуже багато цього прізвища. Потім я знала, що моє
дівоче було іншим, але я тоді була не в театрі, тому я стала Волошиною. Вже всі знають Волошину, але як актриса я вже за псевдонімом працюю. І розумієте, коли тут вмовляють, ти вагаєшся, 92-й, 93-й, куди йти, їсти нічого, зарплати немає, як піти в цей час, як? Ну це ризик просто, або пан, або пропав. І тому я тягнула. І, вибачайте, серед ночі, просто як ото Моїсей, мабуть, я аж підскочила, прокинулася. Я як такий голос внутрі, сьогодні ти підеш і напишеш наказ. Наказ! Ого. Я так, як? Куди? Безробіт. Як? Але я не можу. Я не можу не виконати це. От не можу. Я йду, нікому нічого не кажу. Заходжу до секретаря, пишу заяву. А сама йду тихенько на лікарняний. Я настільки не могла зрозуміти, як це можна в такий важкий час, це 92-й рік. Я ж вам кажу, пусті полки, зарплати немає. Я приходжу, і на третій день мені дзвоник із радіо. І мене Царство Небесне дзвонить, а чим ти займаєшся, Олечка, як ти себе почуваєш? А я ходила. Здалеку зайшли такі. А я кажу, та що кажу, я оце хворію. Написала заяву на звільнення і на кінці трупу. Боже, яке щастя! Немедленно вона звільнилася, ставка диктора, немедленно. Через дорогу, я живу там через дорогу, я через дорогу ходила, лежачий муж був, робота вже була. Я вже не повернулася. Це настільки містично все відбувалося. Ну, потім у мене в житті дуже багато інших містичних якихось моментів були, які ти думаєш, як це відбувається, як. І чому? І чому? Куди воно веде? Так. Да. І тому, розумієте, кажуть, що були характерники, були відьми. Відьма не те, що вона погано робила, а відуньї були українські. І звідки це йде, за яким етносом це, за якими генами це проявляється у людей, це ще ми не знаємо. Я тільки констатую, що я бачу, що таке в житті є. Це чудо. Можливо, це Господь Бог, який інформаційне оце поле, яке посилає нам імпульси, бо ми знаємо, що все це існує, що інформація потрапляє. У нас були уроки майстерності, коли ти сидиш і вгадуєш у партнера, що він думає і виконує. Ну, телепатія? Так. Але вона залежить від особистості і від відстані. І від того, наскільки ти знаєш людину, з якою спілкуєшся. Тому ні. Що, ні, якщо ти своїм партнером, ти можеш якось по міміці. Тобі садять людину, яку ти майже не знаєш. Отак, ти сидиш і дивишся мовчки, і ви обмінюєтесь інформацією. А потім ти говориш, а ти оце думав, да. А ти оце думав, да. Нічого собі. Це такий експеримент. Ну, я... І як у вас було з вашим партнером? Ну, розуміли. Або мовчки, ти маєш відгадати, що він тобі пропонує, яку команду дає, ти вдеш, ідеш і робиш. Мовчки. Нічого. Це невербальне спілкування, невербальне, яке контролює наша підсвідомість. І зараз нам дуже потрібно, як працівникам культури, театру, звертатися до людської підсвідомості. Бо всім набридлі ці КВН і шоу, пусті розваги, які спеціально нам нав'язували, щоб відволікати хліба і зрелищ. То ви раби, якщо вам хліба і зрелищ, а українці не раби. Це древня культурна нація. До речі, теж почали інформацію, що десь якісь ісследування були і сказали, що саме українці – як же там вони, ну не творчі, як, і що вони оці всі прибамба, як це цим словом сказати були? Во! Найвинахідливіша нація. О. Найвинахідливіша. А я тоді розумію, ага, а космічна галузь де була? Угу. Тут. Тут.
А авіація Харков, Дніпро, тут ракети. І ти думаєш, ну так, да, нас підмяли під себе, використовували нас ресурс, когось витягали, підкупали туди, керували, робили своїми манкуртами. Так. І чому ми дуже потрібні? Бо вони ніщо без нас. У них величезні площі, у них є люди, є потенціал, але цими людьми треба займатися. А навіщо? Ми от зараз на коліна поставимо і скажемо, роби. В шарашку позаганяємо, в гулах позаганяємо і скажемо, роби те, що ми сказали. Так. Оце такі філософські роздуми в день філософії посіщають режисера Волошину. У нас є ще кілька хвилин, і я не можу просто не запитати про те, що відбувається саме зараз у театрі. Які прем'єри, чого чекати, що, можливо, таке вже пройшло, але що хочеться ще раз згадати. І, звісно, мене дуже цікавить, чим зараз тримають глядача. От що хоче глядач, що він бажає? Можливо, також на телепатичному рівні це ж якось помітно? Чого ви знаєте, хоче? Мені довелося вивчати свого глядача невеличкого в телетеатрі, тому я зараз вивчаю і глядача, на що він реагує, як він ходить і чому. І я вам хочу сказати, що оця наша прем'єра начебто скандальна, але йой. Оксана Іванівна зробила правильний вибір. Вона поставила «Весілля в Малинівці», український варіант, і переубідила, що наш український варіант, який був написаний нашими українцями, харків'янами, які просто використали москвичі, що він має бути саме таким. І у нас багато людей на велику залу ходять саме на цю виставу. Так, користується у нас і, до речі, класична музика у нас, оркестр. Ви розумієте, коли хтось каже, нам треба розважати, це от той шлейф від того, це не культ. Воно має бути. Має бути і комедія, якісь розважальні. Люди різні. Але як в ресторані, театр має запропонувати різне. Ти хочеш подивити інтелектуальну? Ось тобі мала сцена. 60 місць. Приходь. До речі, якраз була прем'єра «Молитва за Елвіса». Це якраз наша українська драматургиня написала. Це якраз про війну. Це якраз про вибір. Про вибір, бо один брат пішов на фронт, а інший поки залишився з мамою. І це моральні, психологічні якісь ситуації, які, а вони мріяли бути музикантами. Це творчі люди, це дуже ранимі і люди, які дуже тонко відчувають, що відбувається. І оця історія, тільки от зараз відбулася прем'єра, ще ми не показували, тут свята йдуть, новорічні, Різдво, це святе. Але саме про такі речі ми говоримо. У нас є інші вистави, які, здається, чисто драматичні, але люди потихеньку йдуть і на ці вистави, на те, що і ми дивимось, а що потрібно. Не те, що кушать подано, але вподобання і щось іще. Це має бути якийсь експеримент. І дякуючи Оксані Іванівні, що вона каже, да, оце, ну давайте, оце, давай. А я візьму оце. Зараз у нас прийшов новий режисер, і ми побачимо вже до Нового року нові постановки, так що будемо бачити. Дуже хочеться побачити абсолютно все. І дуже хочеться, щоб наш глядач також прийшов, побачив, насолодився. Ваше це порівняння, що в театрі, як в ресторані, не будь-який смак є все. І мені здається, це правильно так і має бути. Ми не маємо щось одне комусь вталичувати і казати, ні, тільки соцреалізм це. Є все. Да. Обирайте, приходьте, насолоджуйтесь. Особливо такі чарівні моменти, які наступають. Ми українці, у нас скоро різдвяні свята, тому у нас на душі все одно є віра в магію, в добро, в мрію, в дива. І що може бути? Я не знаю, що може бути прекраснішим, ніж різдвяний театр. Сходіть обов'язково, шановні. Ви потім скажете нам величезне дякую. Я дуже дякую, що ви до нас доєдналися. Я дуже хочу ще з вами поспілкуватися, тому що в мене навіть 10% питань я ще не задала. Дуже багато цим хочеться обговорити. І маю надію, що ми ще обов'язково зустрінемося. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була Ольга Волошина. Це режисерка Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса
Тараса Григоровича Шевченка. Колись мені вистачить дихання, щоб все сказати однією фразою, але це не точно. Маємо надію, ще побачимося. До зустрічі.